приміщення лікарні, де перебувають літні люди із важкими недугами, потребує ремонту. Люди, поділіться, хто чим зможе. Давайте подумаємо про те, що ми всі будемо старенькі і старість нас чекає всіх. Вживані батарейки у Львові збирають, але не утилізують. На переробку, утилізацію є 18 чи 19 підприємств в Україні, які мають дозвіл від держави на перероблення. Але це де-юре, тобто по документах, а де-факто немає жодного підприємства. У Львові обговорювали, як зменшити кількість сміття у побуті. Сміття занадто багато утворюють люди і, на жаль, не мають часу замислитися над тим, куди сміття потрапляє і що з ним потім стається. Вітаю! На годиннику 19.00. Ви дивитесь новини, і ми розкажемо про головні події суботи, 27 жовтня, у студії Ольга Тимуляк. Лікарня у містечку Журавно, що на Жидачівщині, потребує ремонту. Про це повідомила волонтерка Ольга Сорока. У цій лікарні півтора року тому відкрили паліативне відділення для літніх людей із важкими недугами. Старенькі перебувають у лікарні цілодобово. Найперше треба відремонтувати пральню та оновити обладнання кухні. Більше знає Катерина Садловська. На другому поверсі цієї лікарні, що у селищі міського типу Журавно, паліативне відділення. У ньому живуть 27 людей літнього віку. Приміщення лікарні потребує ремонту. Ось так виглядає пральня. Тут три пральні машини і ржаві ванни, і досі немає підлоги. А на кухні лікарні їсти готують на радянській техніці. Марія Сабадашка живе у цьому відділенні більше року. Вдома за жінкою нікому доглядати. Я дуже хвора. Мене кожен раз скоро забирала. У мене аритмія. Стенокардія вже перейшла. Непогано. Добре відношення. Наша лікарка взагалі, як мама нам. У цьому відділенні 27 людей, усіх них важкі недуги. Торік тут облаштували спеціальну ванну кімнату. Гроші взяли з пожертв. Цей проект реалізували разом зі Стрийською єпархією. Є крісло, є ще така табуретка, є... щоб ноги цей, є вода гаряча. Ми маємо серцеві, гормони, розчини, системи, шприци. Недостатньої кількості, але маємо, стараємося так, щоб ми мали все, бо є такі хворі, що поступають без грошей, без нічого, то ми мусимо їх обслужити за наш рахунок. Два місяці тому ця лікарня пройшла медичну реформу і отримала автономію. Тут створили бухгалтерію. Тепер установа отримує фінансування від кількості укладених декларацій із сімейними лікарями, частково із державного бюджету. Аби відремонтувати приміщення пральні, треба приблизно 200 тисяч гривень. Тож планують залучити волонтерські кошти, адже лікарня такої суми не має. Працюємо над мікропроектом Львівської обласної ради, який дає можливість, значить, по коштах вийти на фінансування обласної ради, місцевої ради і наше, що ми беремо на себе, і також волонтерів. Були старі машини, які були абсолютно вже непридатні, також з радянських часів. Ми їх утилізували і натомість ми купили пральні машини, є побутові і є такі вже трошечки кращі, як побутові. Провели електрику, провели воду, ну і тепер шукаємо можливість зробити капітальний ремонт стін. Цій лікарні вже допомагають волонтери, привезли гостинці. Проте зберігати заморожені продукти, зокрема м'ясо та рибу, немає де, адже у закладі немає морозильної камери. Цей заклад ми відкрили для себе в лютому місяці. Ми сюди приїхали, тут навіть не було водички. Просто не було водички. І так час від часу ми сюди їздимо, приїжджаємо з тим, що нам жертвують люди. Треба увагу для тих стареньких. Треба приїжджати до людей, треба привозити буквально одну цукерку і посидіти з ними поговорити, вони потребують уваги. Буду просити людей, поділіться, хто чим зможе. Давайте подумаємо про те, що ми всі будемо старенькі і старість нас чекає всіх. Чи чекаєте тут гостей? Та чекаємо. Чи як чекаємо? Наступного разу волонтери поїдуть у Журавну напередодні Дня Миколая. До цього часу вони через соцмережі ініціювали збір коштів. Хочуть допомогти із будівельними матеріалами, аби відремонтувати пральню для лікарні. Катерина Садловська, Анатолій Киричук. Новини.
У Малохові невідомий водій легковика на смерть збив 34-річного водія тягача і втік з місця події. Це сталося вчора близько 9 години вечора на автодорозі Київ-Чоп, повідомили у відділі комунікацій обласного управління Нацполіції. Як з'ясували правоохоронці, 34-річний житель Кривого Рогу, водій тягача приблизно о 21:15 зупинився біля магазину в Малихові. Коли він вийшов з кабіни, його збив невстановлений автомобіль. Після цього водій легковика втік з місця події. Водія тягача госпіталізували, згодом в лікарні він помер. Поліцейські встановлюють водія легковика, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Нетвереза жінка перевозила дітей у багажнику авто. Напередодні близько 11 години вечора на вулиці Липинського патрульні зупинили автомобіль «Мерседес-Бенц», у багажному відділенні якого були троє дітей. Про це повідомили у прес-службі патрульної поліції Львова. За кермом авто була 37-річна львів'янка, а в салоні 5 дорослих. І свій вчинок водійка пояснила, що діти не вмістилися в салон автівки. Перевірка на пристрої «Драгер» показала 0,36 проміли алкоголю в крові водії. На неї винесли постанову за порушення правил дорожнього руху та склали протокол за керування в нетверезому стані. Посвідчення водія вилучили до рішення суду. У Львові не утилізують вживані батарейки. Збирає їх спеціальний екобус, який курсує містом. Від 2014 року використаних батареїк назбиралося близько 17 тонн. Вперше на утилізацію їх повезуть за кордон. Скільки вартує перероблення батарейок та де їх зберігають, Ліля Гончарук розкаже. Галина Уханська приносить використані батарейки до екобуса. Таку кількість жінка зібрала за рік. Воно шкідливо для сміття, смітник, звичайно, кидати. От. Ну, а так викидати не знаєш куди. А ви знаєте, яка от подальша доля? Що з ними буде відбуватися? Ну, вони якось її там переробляють. Якраз вже така акція є, що їх збирають, значить утилізують якось. Цей екобус близько року збирає використані батарейки. Мешканці щоразу сюди приносять близько сотні кілограмів батарейок. Приносять люди, здають лампочки, батарейки. Ми їх складаємо і потім узнаємо в цех. В моїх руках пляшка з батарейками, яку принесли люди. Тут їх близько 10 кілограмів. Згодом їх екобус повезе на спеціальний склад. Такий вигляд має склад Бондарівка, де зберігаються використані батарейки, які привозять екобуси. За півроку часу він не змінився. Тут і надалі не утилізують використані батарейки. Що ж роблять після складу з вживаними батарейками, розповідає еколог. Ці батарейки будуть вивезені для переробки в Польщу. На переробку, утилізацію є 18 чи 19 підприємств в Україні, які мають дозвіл від держави на перероблення. Але це де-юре, тобто по документах, а де-факто немає жодного. Ціна такої утилізації за кордоном – 350 євро за одну тонну батарейок. Її оплачують з міського бюджету. Коли ж зможуть утилізувати вживані батарейки, які у місті, поки невідомо. Адже в Україні закон про утилізацію батарейок ще на стадії розробки. Ліля Гончарук, Володимир Стадник. Новини. У Львові вперше відбувся Zero Waste Weekend. Це лекторій, який має на меті навчити зводити продукування сміття до мінімуму. Тривав захід 2 дні. Він зібрав майже 60 учасників. Серед них представники Zero Waste із Києва, Харкова та Полтави. 2 дні в межах лекторію для учасників читала лекції Гелене Патерман, засновниця Zero Waste Австрія. Раніше це було віконне скло, тобто всі замінені вікна з фабрики. Ми нарізали такими кружочками, колами і зробили таку тарілку. Проте як при температурі 700 градусів перетворити скляні відходи на предмети побуту? Посуд, дощечки, декоративні речі, розповідає Юлія Дерев'янко. Координаторка проекту «Цікаві експерименти художників». Виробництво саме роботи зі склом знаходиться тут у нас, в цеху, на кераміко скульптурній фабриці, і скло ми беремо, домовляємося з багатьма ресторанами міста Львова, ми домовляємося, забираємо в них склотару, також люди до нас приходять. Анна Понікарчук приїхала на Zero Waste Weekend з Києва. Дівчина каже, переробляти сміття потрібно та краще зменшити його продукування. Дівчина давно замінила звичні щітку, горнятку та целофанові пакети на екологічні. В Києві ситуація, в принципі, така сама, як і по всій Україні. Сміття занадто багато утворюють люди і, на жаль, не мають часу замислитися над тим, куди сміття потрапляє і що з ним потім стається.
Так само було зі мною раніше, допоки я не побачила сміттєвий полігон на власні очі і зрозуміла, що треба щось з цим вирішувати. У Львові «Zero Waste Weekend» відбувся вперше. Два дні тут читали лекції про поводження зі сміттям засновниця ініціативи нульових відходів у Австрії. Наша діяльність є більше інформаційно-просвітницькою. Ми хочемо привернути увагу людей до питання попередження утворення відходів, тому ми працюємо в освітній сфері. Зі школами об'єднуємося з університетами, також із різними асоціаціями. Мінімізація, власне, передбачає спочатку переосмислити взагалі наше споживання і відмовитися від тих речей, які нам не потрібні. Зокрема, ми часом не помічаємо, скільки одноразового посуду, кульочків, інших речей ми використовуємо. Відповідно, навіть такі прості речі, як мати свою пляшку на воду, своє горнятко на каву чи своя торбинка для походу в супермаркети, вже суттєво може зменшити кількість відходів. Львів'янка Віра Саламін пошила мішечки з тканини замість звичних поліетиленових пакетів, тож носить у них перекуси. Я мама двох дітей, і цим літом, як ми гуляли на вулиці, діти дивляться на небо і починають кричати: «Мама, дивися, кульки літає». Я дивлюся, це кульочки. Мене це почало турбувати. Як так? Наскільки багато сміття, що кульочки літають, сміття валяється на дитячих майданчиках. Перший Zero Waste Weekend у Львові зібрав більше півсотні учасників. Схожі акції проведуть в інших містах України. Катерина Садловська, Анатолій Киричук. Новини. Старшокласникам із Харківщини розповідали про стрілецьку зброю, боєприпаси та військову техніку. До Львова на військово-патріотичний вишкіл приїхали 16 дітей із Дергачівського району Харківської області. Це один із заходів проекту «Схід та Захід. Одне життя, одна країна». Організували його координаційні ради Харківщини та Львівщини, які займаються патріотичним вихованням. Ми їм проведемо невеликий вишкіл, розкажемо про стрілецьку зброю, розкажемо про боєприпаси, різні там, скажімо, інженерні, щоб вони в своєму цивільному житті розуміли, яка небезпека це може на них очікувати при зустрічі з цими вибухонебезпечними предметами. Ми були на артилерійському полігоні, дізналися дуже багато нового про саме техніку України і про її можливості. І я вам хочу сказати, вона нічим не настільки гірша, як кажуть, що в інших країнах. Ми приїхали до Львова з одною метою, адже всі ми українці і хочемо розламати таке поняття, як Захід і Схід. Тобто ми за єдину Україну. У ніч на неділю Україна перейде на зимовий час, тож цієї ночі о 4-й годині стрілки годинників треба перевести на 1 годину назад. В Україні стрілки годинників переводять двічі на рік – в останню неділю жовтня на годину назад та останню неділю березня на годину вперед. Це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії, а більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. Дивіться новини на UA-Львів уже в понеділок о 7:30, тоді й побачимось. Дякую, що з нами. Затишних вам вихідних.